Івано-Франківські рятувальники отримали нові захисні костюми європейського зразка. Наразі це лише половина комплектів одягу, але дуже потрібна особовому складу. Це одяг, який захищає, значить, особовий склад від надлишкової температури, вологи, води і таке інше, хімічних, навіть практично хімічних різних сполук. Місцева влада намагається підтримувати рятувальників, адже саме вони кожного дня допомагають рятувати життя людям. Дуже важливо, щоб ця підтримка була постійною. Ми тому допомагаємо різним спорядженням. Добра співпраця, адже будь-яка надзвичайна ситуація в місті, а це за останні часи були буревії і багато було снігопадів достатньо великих, тобто працівники саме надзвичайних ситуацій нам допомагають і рятують людей. І це найважливіше. Василь Мацела каже, наразі є чимало потреб частини, але по мірі можливості їх намагаються вирішувати. За сприяння міського голови, депутатського корпусу, ми на сьогоднішній день маємо. І це ж бойовий одяг. І це паливно-мастильні матеріали. Також спорядження, яке на сьогоднішній день міська влада нас забезпечує. Я щиро дякую, і я розумію, що є багато господарки і в місті, але така служба, як 101, теж замічена владою, міським головою. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Араї».